По оцінкам Світового банку, втрати валового внутрішнього продукту 1%. Чи є в нас варіанти вийти з цієї ситуації? Я вважаю, що є, тому що завдяки зусиллю Генпрокуратури вже конфісковані і зараховані до державного бюджету кошти Януковича, якими можна знівелювати цей удар по економіці. Але на сьогоднішній день ми бачимо ситуацію, що ці кошти Кабінет міністрів не розглянув їх витрачення і не вніс до Верховної Ради. Я звертаю увагу, що все, що ми почули про ці кошти, це 15 мільярдів гривень направити на льготи та субсидії. Ми повинні направляти про льготи та субсидії гроші. Але, шановні друзі, ми не побудуємо державу, ми не зміцнимо нашу економіку, ми не зміцнимо нашу армію без зростання валового внутрішнього продукту. Саме тому я вважаю, що це питання безпосередньо відноситься до питань оборони і безпеки. І я публічно звертаюся до Володимира Борисовича Гройсмана звернути увагу на такі цифри, на такі речі і відреагувати на ті виклики, які стоять. Я надіюсь бути почутим виконавчою гілкою влади, тому що нашим комітетом публічно, з залученням громадськості, журналістів, було розроблено деякі програми і по збільшенню обороноздатності, які ми вимагаємо імплементувати за кошти, конфісковані Януковича та його оточення.